які будуть навколо міста Маріуполя, правий сектор завжди залишиться разом з вами. І кількість правого сектора як бойового підрозділу буде збільшена до, на протязі 2 днів близько до 1000 чоловік, коли це буде необхідно. Друге, ніякої паніки і загрозливої ситуації навколо Маріуполя я як військовий не бачу. Місцевий генерал Федоров, який є сьогодні командуючим сектора, адекватно діє в загрозах, які склалися навколо міста. Інша справа, що ворог є підлим, підступним і не дотримується жодних домовленостей. Ситуація в Широкіно. Що там вообще сейчас происходит? Как кто там остался, не остался? В Широкіно на даний час ми вийшли вчора. У нас происходит постоянна зміна. Це, наскільки це військова таємниця. Там стоїть Азов і ось правий сектор, де є можете. Я був в Широкіно теж сьогодні. Ну, стрілковий бій, він триває. Тобто, як поступають сепаратисти? Вони поступають як білогвардійські офіцери. Вони вийшли, постріляли, ми воювалися, у них прямий зв'язок з ОБСЄ, є, вони їм дзвонять, у нас одразу перемір'я. Вони там походили, поїли, поспали, потім ми опять починаємо стріляти. Так що, тільки так. ОБСЄ одразу виїжджає, вони туди їздять як на роботу. Ну, якщо постійна місія ОБСЄ, то росіяни на один